На адресу управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини надійшло декілька звернень від громадян стосовно відсутності огорожі на Воронцовській колонаді. Також ми знаємо, що ця тема була піднята у соціальних мережах і набула значного резонансу. Зважаючи на все це, нами раніше було опрацьовано питання щодо установки огорожі, і на консультативній раді при управлінні було зазначено, що огорожа повинна мати самий простий вигляд, приближений до вигляду того, який була встановлена під час румунської окупації в 42-му році. Ми зробили таку огорожу, і буквально наприкінці минулого тижня вона була встановлена. Це найпростіший вигляд для того, щоб вона не дисонувала із самою колонадою. Тому ми вважаємо, що всі ці клопотання і всі ці скарги, що були з приводу безпеки на самій колонаді, вони на теперішній момент зняті, зважаючи саме на всі повідомлення в СМІ та всі скарги до нас. На теперішній час огорожу обрамлено лише зовнішній край колон, що якраз знаходиться на тій частині, що має найвищу відмітку від денної поверхні.